Різдвяна історія з Тіною Кароль. Співачка приготувала для своїх прихильників традиційний сюрприз напередодні зимових свят. Під час концерту Тіна виконає найвідоміші та улюблені українські колядки у новій обробці, а також свої хіти. Концерт обіцяє бути незвичайним. Це сімейне добре свято, де глядачі разом з Тіною Кароль поринуть у казку Різдва. Зворушливе й душевне дійство відбудеться 14 січня у Львівській опері, початок 20:00.